Вітаю на Алтаві. Час кременчуцьких новин. Гаряче водопостачання у мікрорайоні Раківка відновлено. Про наслідки війни із діалогу жителів Донбасу з народним депутатом Юрієм Шаповаловим дізнаєтеся вже за мить. З водою. Від вчорашнього вечора на Раківці почали відновлювати гаряче водопостачання. Тривалі перемовини представників міської влади з керівництвом вагонобудівного заводу завершились на користь кременчужан. В деяких будинках гаряча вода з'явилася ще вчора ввечері, інші підключили сьогодні вранці. Загалом заповнення системи тривало і упродовж дня. Процес пуску контролював особисто виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. А наша колега Олександра Демиденко обійшла увесь мікрорайон, аби пересвідчитися, гаряча вода на правобережжі є. 2,5 місяці вони потерпали без гарячої води. Щороку через проблеми з ТЕЦ вагонобудівного заводу ремонтно-профілактичний період на правобережжі затягується на кілька місяців. В минулі роки вирішував проблему Олег Бабаєв. Нині ж продовжує його команда. З понеділька гаряча вода почне поступати в квартири на Раковке, на правобережжі, в зоні, там, де Крюков топит. Это очень хорошее известие, я думаю. Поэтому мы со своей стороны договорились о графике проплат. Этот график устроил руководителей вагоностроительного завода. И нас, естественно, очень устроило, что удалось договориться о возобновлении подачи горячей воды. Саме це заявив Віктор Калашник наприкінці минулого тижня. Сьогодні мешканці Раківки упевнились, його слова із ділом не розходяться. Гаряча вода в оселях є. Да, вода є, вчора була, все нормально. Спасибо. И еще такой вопрос вот по ситуации. Ну, Бабаев в свое время очень много решал, чтобы ну, там, ТЭЦ вагонного завода включала ее вовремя. Вот теперь его команда решает. Как вы считаете, вообще решаем вопрос с горячей водой на Раковке? Ну, наверное, решаем, если обещали к новому к отопительному сезону только дать воду, а дали сейчас. То есть, наверное, как-то решается этот вопрос, раз сделали такое. Расскажите, горячую воду дали? Вечером вчера дали. Все нормально, никаких сбоев? Ну, у нас нет. У нас лично нет в квартире. Дали. Уже есть? Но еще черный. Ну, еще стечет. Воду дали? Да. Все нормально, все? Да. Спасибо. Думаю, что дали, потому что вчера трубы весь вечер слышно было, мы не спали. Есть горячая. Ну, нормально, да? Течет все нормально? Ну, нормально, да. Да, нормально все. Вчера уже вечером палось, так что только что я включала, то есть вода горячая. Горячую воду дали? Дали. Да. Все нормально? Нормально. Горячая вода у нас есть? Есть, я сегодня включила, вода есть. Вчера вечером я купалась уже. Горячую воду дали? Дали. Все нормально, если есть какие-то нарекания? Нет, нормально. Претензий нет. Спасибо. Слава Богу, да, все хорошо. Слава Богу. Вот. Нет, спасибо. Ну, просто ситуация была, то Бабаев договаривался, ну, чтобы дали, а теперь не стало. Вот его команда договаривалась. Ну, как бы, ну договорились, все. Значит, молодцы, хорошо. Как обещали работают. С понедельника дать, нам да, дали люди работают да. Хорошо, значит, слава Богу. Як живеться людям у зоні проведення АТО, поцікавився народний депутат України Юрій Шаповалов під час небезпечного відрядження на Донбас. Свідчення про війну та сподівання на майбутнє мешканців Слов'янську до вашої уваги з наступного сюжету. Нагадаємо, у неділю народний депутат України Юрій Шаповалов доправив на Донбас гуманітарний вантаж для бійців української армії. Маршрут небезпечної поїздки – Кременчук, Слов'янськ, Семенівка, Артемівськ. Всюди на шляху свідчення жахіть сучасної війни. На дорогах – військова техніка з правом першочергового проїзду. На під'їздах до міст – діючі блокпости з вартовими. В містах та селах – зруйновані снарядами будівлі та садиби. Слов'янськ – колись відомий на всю Україну курорт і центр гончарного виробництва, нині місто розтрощене місцями вщент. Особливо дісталося околицям. Приватний сектор перетворився на руїни. Не було води, не було газу, не було електроенергії, не було интернета, не было мобильной связи. Вот, в дом попали, пришлось его срочно возить. Вынужден был 13 июня выехать вместе с родителями жены. Что будет дальше? Пока говорят, нет на компенсации, ни законодательной базы. Поэтому из последних сил собираются как-то деньги для того, чтобы восстановить. То есть все своими силами. Звикнути до такого неможливо, вважає Оксана. Привыкнуть невозможно. Я вот каждый уже месяц прохожу и не могу. А прошлась вот через больницу, раньше там были растяжки, и нельзя было там бывать. А теперь уже
там розмініровано, це ужас, там настоящі воронки. Втім, помалу життя відновлюється і тут, зазначає народний депутат України Юрій Шаповалов. Грустне впечатлення, звісно. Ти розумієш, що тут буквально недавно йшли бої, погибали люди, видні розрушені заправки, дома і так далі. Але приємно те, що видно, город оживає. Люди отдыхают, даже видели, проезжали озеро, люди купаются. То есть постепенно мирная жизнь возвращается в эти районы. Окрім спілкування з бійцями військової частини, парламентарій мав розмову із мешканцями Слов'янську. Вони розповіли, що дехто з людей повертається додому, а дехто вже назавжди осів в іншому місці. Ну, потихоньку повертаються, але не всі повернуться. Тобто, дуже багато вже устроїлися в інших містах, туди, куди виїхали. І, ну, багато говорять, що не вернуться. У той же час місцеві мешканці сподіваються на допомогу державної влади, бо переконані, що Слов'янськ – це Україна. Государственна політика чітка, внятна, розумієте? Поэтому здесь без государства исправить положение невозможно. Как только сможем навести порядок, здесь будет перевыбор. Для того, чтобы реально те люди, которые хотят мира, которые готовы отстраивать этот город, да, они должны возглавлять эту власть. Сейчас, я считаю, одно из самых важных моментов – это изменение Конституции, где будет децентрализация власти, будет все-таки максимально отдано полномочий на места. А вот ваша уже задача и возможность выбрать тех людей, которых вы сможете проконтролировать, закончить войну и мирно, постепенно начинать восстанавливать. Ну, мне кажется, это самое важное. И что, сейчас. Она скоро закончится? Прогноз есть? Я так очень на это надеюсь и верю, иначе, если мы затянем это все, у нас не будет страны. Вы это прекрасно понимаете. Штаб підтримки армії продовжує надавати допомогу військовослужбовцям та відправляти продукти харчування та інші речі у зону АТО. Також активісти повідомили, що батальйону «Азов» конче необхідні добровольці, водії, механіки. Про це та інше дивіться у наступному сюжеті. Батальйон «Азов» чекає на добровольців, водіїв, механіків. Про це військовослужбовці повідомили активістам штабу підтримки армії. Во второту батальйону требуються срочно водителі, механіки с опытом службы в армии или опытом работы с тяжелой техникой. То есть нужны водители для БРДМ, БТР и грузовых автомобилей. То есть те патриоты, которые по состоянию здоровья или возрасту не имеют возможности пройти медкомиссию в военкомате, так как батальон добровольческий, АЗОВ, они могут быть зачислены туда. Вот. За дополнительной информацией нужно обращаться в штаб поддержки армии. Кожної неділі волонтери штабу відправляють фуру із продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами та іншими необхідними речами, яких потребують військовослужбовці у зоні АТО. Про всі витрачені кошти волонтери звітують на сайті штабу в інтернеті. Тому кожен має можливість ознайомитися із діяльністю громадської організації. На минулій неділі у нас було завершено дві поїздки. Нашим ребятам-ракетчикам ми відвозили допомогу. Также повезли помощь парамедикам, ребятам, это Полтавско-Кременчугская группа работает в зоне АТО. Медикаменты мы им отвозили, а также был закуплен самый необходимый апарат, это дефибриллятор, потому что такого у них не было, а это острая необходимость. У подальшому активісти пропонуватимуть городянам купити патріотичні браслети. Отримані кошти підуть на потреби української армії. Мы хотим перенять инициативу города Киева в том, чтобы изготовить вот такие вот браслетики, допомагаю нашим, підтримка армии, и распространять их среди жителей города, тех, которые хотят помочь и помогают нам. Робота волонтерів буде значно ефективнішою, якщо інші небайдужі кременчужани також приєднаються до штабу підтримки армії. Тож, якщо у вас є бажання стати частиною цієї команди, звертайтеся за довідками за телефоном, які бачите на екрані. Сьогодні Верховна Рада України прийняла низку законів, що безпосередньо стосуються життєдіяльності країни. Зокрема, про скасування мита на допомогу в АТО. З перших вуст про нововведення нам розказав телефоном народний депутат Юрій Шаповалов. Ми прекрасно розуміємо, що в той ситуації, яка є, коли вся країна допомагає АТО,
передавая гуманитарные грузы и перечисляя благотворительную помощь. К сожалению, по нынешнему законодательству сегодня это облагается налогом. Поэтому был принят закон о том, что такая благотворительность, которая будет передаваться в зоны военных действий, она не облагалась налогом. И я, и наша группа голосовала за этот закон. Розглядали народні обранці і низку законів, що стосуються дострокових парламентських виборів. На порядок денний були винесені законопроекти по різних системах виборів. Юрій Шаповалов далі. Ми розуміємо, що, скоріше всього, що вибори в Верховну Раду состояться осінню. Звісно, порядок денний були включені кілька законопроектів у новій системі виборів. Часть з них – це були законопроекти по відкритій системі списків. Также была пропорциональная закрытая система, и наша группа был выдвинут закон, это чисто мажоритарный закон, 450 мажоритарных округов. Что касается моей позиции, законы по открытым спискам, на сегодняшний момент их существует несколько, практически каждая фракция подала такой закон. С моей точки зрения, они далеко не совершенные, они сегодня не сгоджены между различными фракциями. Поэтому, с моей точки зрения, что сегодня все-таки, учитывая, что население поддерживает в основном мажоритарную систему выборов, понимая, что каждый депутат на округе берет на себя ответственность и работает в своих округах, тем самым представляя интересы горожан Верховной Раде, а по нашим данным это около 70% людей, которые поддерживают мажоритарную систему, то мы ставили свой такой закон и голосовали за него. Но, к сожалению, не прошел ни один закон, ни по открытым спискам, ни наш закон по мажоритарной системе. Поэтому, скорее всего, что если больше не будет попыток голосования за эти законы, скорее всего, что останется тот закон, который сегодня существует. Это 50% пропорциональные списки, 50% мажоритарные округа. Кременчужани продовжують підтримувати військовослужбовців, земляків, які знаходяться на території бойових дій. Бійцям, які нещодавно повернулися із зони АТО, було презентовано належне воєнне обмундирування. Детальніше із сюжету. Відтак, днями в актовій залі Кременчуцького міського відділу міліції відбулися урочисті збори громадської організації ОМОН. Сьогодні ми зібралися по дуже хорошому поводу. Сьогодні два наших товариші, два жителя Кременчуга, які вместе з нами были на охране общественного порядка, вместе служили в соседней части нашей и приехали на отдых, участвуют в АТО, приехали на отдых. И мы спросили их, чем мы можем помочь, хотя бы хоть чем-то помочь для того, чтобы они несли службу, чтобы им немножко легче было, чтобы они понимали, что их помнят о них заботятся. Згідно із побажаннями військових командирів про те, що ж саме необхідно хлопцям, які цілодобово знаходяться на сторожі нашого спокою, підготували такі подарунки. Это рубашки, тельняшки, пожалуйста, разгрузки, наколенники, форма для ребят, которую командир заказывал, фляги, камелбек. Все это забирайте, разгрузки, это все ваше. Ваші подарки сьогоднішня минута не ваша. Керівник підрозділу міліції ОМОН запевняє, що усі гроші та матеріальні цінності доходять безпосередньо до Збройних сил України і до кожного солдата, зокрема. Тож, розчулені такою братською підтримкою своїх земляків-кременчужан, вояки неабияк вдячні, не стидаючись, висловлюють і свої внутрішні переживання. Саме страшне – це град. Коли відходив у лагер, два снаряди попало, виходить, в лагер, воронки великі залишилися. Ну, по вулице в селе Колесниковка Станично-Луганского района нет. Вот так. Товарищам то, что собрали, спасибо передам. Благодарность от нас всех, от командира. Приятно, что в моем городе есть такое. И дай Бог, чтобы в каждом городе было такое взаимопонимание и дружеское хорошее отношение. Спасибо. А зараз інформація від Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від 19 до 21 градусу. Вдень ртутні стовпчики термометрів сягнуть 34 із позначкою плюс. Завершуємо наш випуск. Зустрінемося вже завтра 21:30 на телеканалі «Лтава». І пам'ятайте, ніщо так не прискорює шлях до успіху, як впевненість у собі.